Дебют гіперкара Bugatti – це завжди подія, оскільки так рідко в Мольсаймі демонструють нові моделі. Цю прем'єру чекали особливо. Втім, Bugatti Tourbillon не розчарував. Унікальні інженерні рішення, дизайнерські вау-ефекти. Та модель побудована на зовсім новій платформі і призводиться у рух першим в історії марки гібридним двигуном. Ще 5 років тому Bugatti оголосила, що більше не ставитиме рекордів швидкості. Підкоривши позначку в 483 км на годину на серійному автомобілі, в компанії зосередилися на інших областях. Новий супергібрид Tourbillon не можна назвати самим-самим. За розгінною динамікою він поступається Rimac Nevera з 1,8 секунди по максимальній швидкості SSC Tuatara, у якого максимальна швидкість 509 км на годину. На презентації автомобіля голова об'єднаної компанії Bugatti Rimac Матео Римац дав зрозуміти, що покупців гіперкарів не цікавлять сухі цифри. Мовляв, у швидкості того ж таки Rimac Nevera сумнівів немає, а за тиражем у 150 екземплярів за 3 роки вдалося продати всього 50 машин. Тому головною фішкою Bugatti Tourbillon стали інженерні рішення, наприклад, безнаддувний двигун V16. Розробник цього агрегату – британська компанія Cosworth. Робочий об'єм – 8,3 літра. Це дуже гучний верховий двигун, який можна розкручувати до 9000 обертів на хвилину. Сам собою атмосферник видає 1000 кінських сил і 900 ньютон-метрів, що за мірками сучасних гіперкарів не так вже й багато. Тому Bugatti зробила ставку на гібридну систему з 3 електродвигунами. Один вбудований у 8-ступеневий преселективний робот, 2 інших розміщені на передній осі. Кожен приводить у рух одне колесо. Пікова віддача гібрида – 1800 коней, що на 200 кінських сил більше, ніж V16 на Bugatti Chiron Super Sport 300+, що дозволяє Bugatti Tourbillon розігнатися з місця до 100 км на годину за 2 секунди. Максимальна швидкість нового гіперкара – 445 км на годину, тобто результат базового Chiron'у перекритий на 5 км на годину. Однак прогрес по розгінній динаміці очевидний. З місця до другої сотні новинка розганяється менш ніж за 5 секунд. Це мінус 1,1 секунди. До 300 км на годину менш ніж за 10 секунд – це мінус 3,1 секунди. А до 400 км на годину можна розігнатися менш ніж за 25 секунд, що становить мінус 7,6 секунд. Визначну динаміку Bugatti Tourbillon досягнуто не на шкоду екології, тобто обмежень із заїздом до центру міст не буде. Справа в тому, що конструктори примудрилися вбудувати в карбоновий монокок Т-подібну 800-вольтову батарею ємністю 24,8 кВт-годин. Запас ходу без активації ДВС становить щонайменше 60 км. Про швидкість зарядки автовиробник промовчав. Споряджена маса супергібрида виявилася меншою, ніж у попередника. Різниця становить 1 символічний кілограм – 1995 проти 1996 кілограм. Але з огляду на великий акумулятор цей результат вражає. Заощадити вдалося завдяки відмові від важкого турбомотора V16. Новий атмосферник важить всього 252 кілограми. А також завдяки відсутності механічного повного приводу, спрощенню системи охолодження та інноваційній підвісці, ковані алюмінієві важелі, надруковані на 3D-принтері, на 45% легші. Як і раніше, у конструкції широко використовуються композитні матеріали, карбон та титан. Інтер'єр Bugatti Tourbillon начебто кидає виклик промисловості. Було поставлено завдання створити салон поза часом, який не застаріє ні через 10, ні через 100 років, тому увагу звернули на виробників годинників. Жодних цифрових панелей приладів, всі показники аж до заряду батареї відображаються стрілками. Перед водієм 3 круглі табло з виставленими на показ шестернями, чим пояснюється назва моделі. Звичайно, турбійону у гіперкара немає. Механізму, який компенсує вплив земного тяжіння на точність ходу годинника, новинка не потребує. Символізм полягає в тому, що механічний годинник залишається актуальним і донині, хоча давно з'явилися точніші електронні аналоги. Так і Bugatti Tourbillon уособлює попит на монструозні бензинові двигуни в епоху електромобілів.
Панеллю приладів займаються швейцарські майстри, і кожен кластер – витвір мистецтва, що складається з 600 титанових деталей та дорогоцінного каміння. Точність – від 5 до 50 мікронів. Інший шедевр дизайну – кермо з пелюстками, що парять. У нього 2 спиці зверху та знизу, при цьому ступиця зафіксована, а вся інформація для водія читається незалежно від положення кермового колеса. Про регулювання керма нічого не сказано, але відомо, що сидіння водія жорстко зафіксовано, а можна налаштовувати тільки положення педалей. Сенсорних клавіш у новому автомобілі не видно зовсім, хоча це лукавство. Невеликий сенсорний екран все ж таки є, він висувається з передньої панелі при необхідності. Наприклад, на нього виводиться інформація з камери заднього виду при включенні задньої передачі. Bugatti звертає увагу, що турбійон просторіший за попередника і комфортніший у далеких поїздках. Аудіосистема передбачена, хоч і без звичних динаміків. Панелі салону зроблені таким чином, щоб збуджувати внутрішні поверхні гіперкара, немов струни деку музичного інструменту. Подробиць немає, хоча теоретично таке рішення дозволяє значно заощадити масу не на шкоду якості звучання. Дизайн екстер'єру Bugatti Tourbillon витриманий у дусі попередника, але загальних деталей немає, адже силова структура на основі монокока розроблена заново. Вдалося відмовитися від класичних дверей на користь схеми з крилами метелика. Втім, фірмові риси Bugatti залишилися. Дбайливо збережені овальні боковини та решітка радіатора у вигляді підкови. За довжиною Bugatti Tourbillon на 127 мм більше Chiron, натомість висота скоротилася на 23 мм. Також привертають увагу гігантський навіть за мірками гіперкарів дифузор та висувний спойлер. Передній край заднього дифузора розташований під кріслами. Завдяки такому рішенню інженерам вдалося надати корпусу автомобіля форму крила та оптимізувати потоки повітря. Проїхатися на Bugatti Tourbillon вдасться не скоро. Перші клієнти отримають свої машини лише у 2026 році. Тираж купе обмежений у 250 екземплярів, стартова ціна – 3,8 мільйонів євро. Для порівняння базовий Chiron коштував 2,4 мільйони євро, а тираж становив 500 екземплярів. Ручну збірку гіперкарів налагодять на єдиному заводі марки у французькому Мольсемі. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!